У Дніпродзержинську людям загрожують пошкоджені стовпи. Сотні мешканців будинку номер 1Д на вулиці 50 років СРСР гуляють у власному дворі з острахом. Більше року зі стовпів вуличного освітлення усипається бетон. Іржава арматура гнеться під тиском сухостою та кожної хвилини може впасти і придавити людей або автівки. Окрім того, до неї підведені дроти з напругою. Чому вже декілька років аварійні об'єкти не можуть прибрати, цікавилася Юлія Крива. Серед гілок та сухостою натягнуті наче гітарні струни дроти з електричним струмом. Вони висять на ржавій арматурі, залишках від бетонних стовпів. Тримається усе це на чесному слові, причому і у прямому, і переносному сенсі. Півроку тому, після тривалої переписки із заступниками міського голови Дніпродзержинська, людям пообіцяли аварійні стовпи з вуличним освітленням взяти на баланс та врешті-решт відремонтувати. Відписки місцевих чиновників знову загальмували роботу, принаймні так вважають люди. Чесне слово Дніпродзержинських керманичів вже не втримає старезну бетонну арматуру і зараз вкрай необхідні термінові дії. Давно воно обвалилося, це все. Куски бетону тут валялись, дворники їх убрали. Ну, а от этот вопросительний знак так і остався стояти, як пам'ятник безхозяйственності. У дворі будинку номер 1Д на вулиці 50 років СРСР лавок для посиденьок вистачає. От тільки місцеві жителі на багатьох з них бояться відпочивати. Кажуть, небезпечно для життя. В любую минуту может случиться то, что электрический удар может получить и ребенок, и взрослый, мама, и кто угодно, кто будет сидеть на этой лавочке. Трохи подалі від двору, між дитячим садком та школою, ціла алея аварійних стовпів вуличного освітлення. Які з них вже погнулися від негоди, якісь при кожному пориві вітру кидаються величезними шматками бетону. Цією небезпечною дорогою щодня ходять не тільки мешканці трьох навколишніх будинків, а ще й маленькі вихованці дитячого садка та школярі. Залізобетонні велетні можуть травмувати когось будь-якої миті. Впечатлення таке, що столб держится только за счет проводов, которые подходят к электроопоре. Місцева жителька Лариса Мороз зізнається, коли сильний вітер йде додому з побоюванням. У те, що хтось найближчим часом нарешті почне ремонтувати зруйновані стовпи, не йме віри. Письмо і міському голові писали, і в горсвіт обращались, ну ніхто ніяк не реагує на це. Наразі у людей чи не з десяток листів відповідей від різних заступників голови Дніпродзержинська. Вже півроку, як чекають на ремонтні бригади у своєму дворі, та поки не бачили жодної. Я звернувся ще раз в горосполком, на що мені другий заместитель міського голови прислав письмо теж, що забрали на внимательно ваше письмо, але в то же время. Ну, обратно никаких сдвигов, но уже речь не шла о том, что эти столбы заменить, а шла о освещении моего двора. Люди налаштовані рішуче, аби у їхньому дворі ніхто не постраждав від аварійних залізобетонних стовпів, готові самостійно їх знести та залишитися взагалі без світла на вулиці. Це, кажуть, краще, аніж щоразу уминати небезпечну алею з острахом. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.